Вінничани все частіше відвідують Вінницький універмаг. На відміну від гамірних торговельних центрів, тут можна спокійно оцінити товар, обдумати покупку. А придбати можна все – від сучасної продукції для облаштування оселі, побутових потреб, до одягу та взуття для всієї родини, вишуканих і повсякденних речей, подарунків і квітів. Тут надають косметичні послуги, діють школа краси, де опановують нові спеціальності, та центри розвитку дітей «Лапочка». В житті універмагу систематичні культурно-масові заходи, тематичні конкурси, майстер-класи. Є можливість оренди конференц-зали, а на п'ятому поверсі – офісних приміщень. Вас гостину зустрінуть в кількох кафе та ресторані, де запропонують різні напої та страви. Тож завітайте у Вінницький універмаг на площу Гагаріна 2. Купуйте якісний товар та змістовно відпочивайте. Вітаю! Після суттєвих змін у бюджетному законодавстві та перерозподілу місцевих доходів частка обласних бюджетів у зведених кошторисах регіонів за останні роки в середньому скоротилася вдвічі. Так, на Вінниччині вона складає 15%. Зміщуються і вектори видатків з обласної казни на фінансування закладів і установ місцевого рівня, зростання якості та доступності їхніх послуг. Більш детально про головний документ регіону на 2017 рік дивимось далі. Головний кошторис області на 2017 рік затверджували відповідно до прогнозованих темпів росту основних секторів економіки Вінниччини. Невтішними є зменшення динаміки валового регіонального виробництва та показники згортання діяльності приватними підприємцями. Наразі податок з доходів фізичних осіб складає понад 80% надходжень до обласного бюджету. Передували цьому прийняттю рішення цілий ряд дискусій, які практично проходили в комісіях, особливо комісії з питань бюджету, фінансів та обласних програм. Чому? Тому що багато питань, як визначення дохідної, так і видаткової частини, вони дійсно обговорилися і шукався певний компроміс. Тільки по проекту рішення по обласному бюджету ми засідали десь у межах 4 комісій. Ми заслухали всіх головних розпорядників бюджетних коштів, це керівників департаментів, особливо головних розпорядників, які мають найбільшу питому вагу, це департамент охорони здоров'я, департамент освіти, соціального захисту, фізичної культури і спорту та департаменту культури. З врахуванням інфляційних процесів, з врахуванням девальвації гривні, з врахуванням збільшення грошової маси в економіці, з врахуванням уже підвищення номінальної заробітної плати до 3200 гривень, зрозуміло, що дохідна частина вона збільшується в абсолютній величині. На поточний рік заплановано отримати надходжень до обласного бюджету в сумі майже 8 мільярдів гривень. В основу розрахунків закладено показники доходів, видатків, державних субвенцій. В цьогорічному бюджеті Вінницької області на 50% зросте фонд заробітної плати. Комісія з питань бюджету, фінансів та обласних програм шукає і збільшення надходжень, співпрацюючи із фіскальною службою в дохідну частину обласного бюджету. Адже 82% в рішенні про обласний бюджет на 2017 рік це складає податок з доходів фізичних осіб, який відповідним чином зараховується тільки в межах 15% від 100% доходів обласного бюджету. Цілий ряд наша комісія спрацювала, можна сказати, найефективніше. Ми провели 38 засідань комісії стан бюджету, фінансів та обласних програм. Практично всі рішення, які були пройшли через комісію, вони були проголосовані в сесійній залі і набрали такого позитивного напрямку. Хоча в комісії присутні представники різних політичних сил, зрозуміло, що багато дискусій виникає і по департаменту охорони здоров'я, і по освіті, адже депутатський корпус і депутати задають дуже багато питань, тому що люди, які звертаються сьогодні до депутатів під час прийому громадян, порушують цілий ряд питань і медичного обслуговування, і покращення соціально-побутових умов, і цілий ряд питань. Видаткова частина на 10 мільйонів гривень менша, ніж дохідна. Серед захищених статей загального фонду – оплата роботи працівників бюджетних установ, придбання медикаментів, забезпечення продуктами харчування закладів соцсфери та оплата комунальних послуг і енергоносіїв, допомога населенню, забезпечення інвалідів засобами реабілітації. Дуже багато видатків, які сьогодні лягають на обласний бюджет,
тому що раніше вони фінансувалися за рахунок медичної і освітньої субвенції, особливо заробітна плата непедагогічним працівникам, комунальні послуги, енергоносії, інші видатки, вони сьогодні фінансуються за рахунок дохідної частини обласного бюджету. Податок з доходів фізичних осіб 25% від 100% забирається державний бюджет, а потім нам передається в вигляді субвенції. Податок на прибуток забирається 90%, потім передається в вигляді субвенції. ПДВ забирається 100%, акциз забирається 100%, все наверх. Якщо порівняти 2013-2014-2015 роки, порівняти весь зведений бюджет держави, то доходи місцевого бюджету в 2013 році складали 23%, а 77% державного бюджету. В 2014 році 22%, а 78% державного бюджету. В 2015 році 18%. Тобто ми говоримо про те, що в загальному котлі доходів бюджету держави доходи місцевого бюджету зменшуються. Не збільшуються, а зменшуються. Тому уряду необхідно все-таки переглянути відповідні розмежування зарахування податків до того чи іншого бюджету. Я думаю, що це важливо і це головне. Оце буде дійсно реальна децентралізація. Ви ж бачите, 5% акцизного збору із нафтопродуктів, де платилися, були в доходах 2016 року, в доходи місцевих громад, сьогодні їх забрали в 2017 році і забрали їх в спецфонд державного бюджету, так званий дорожній фонд. А бюджети місцеві на них розраховували. Це неправильно. Хтось вже планував і дорогу зробити, ви розумієте, місцеве значення, підсипку доріг, там придорожні смуги. На сьогодні ці бюджети залишилися без цих коштів. В структурі видатків із 8 мільярдів 922 мільйонів гривень більше половини отримає медицина. Вперше цьогоріч зросте сума на закупівлю медикаментів. Також сфера охорони здоров'я регіону отримає 4 мільйони гривень з державного бюджету. Фінансування третинного рівня медицини – це на сьогодні такі лікарні, як і Ющенка, і лікарня Пирогова, обласна дитяча лікарня, онкодиспансер. За рахунок медичної і освітньої субвенції в минулому році фінансувалися не тільки заробітна плата працівників, педагогічних, медичних працівників, а й комунальні платежі, електроенергія, заробітна плата дорогорядних працівників. На жаль, в цьому році внесені зміни до бюджетного кодексу і не передбачено, тільки для заробітної плати і нарахування. Понад 20% видатків обласного бюджету спрямують на освіту. Очікується зростання зарплат у педагогів. Решта галузей отримає від 6 до 1% запланованого фінансування. Пріоритетними у видатках є також енергоощадні технології та підтримка Агенції регіонального розвитку, яка повинна забезпечити надходження інвестицій у регіон. В 4 рази збільшили фінансування галузі фізкультури та спорту. В кінці лютого буде позачергова сесія обласної ради, де ми будемо розподіляти капітальні видатки та понадпланові надходження за 2016 рік в розмірі десь більше 40 мільйонів гривень. Зрозуміло, що будуть жваві дискусії, що стосується розподілення цих видатків. На моє глибоке переконання, я як депутат обласної ради, як голова бюджетної комісії, буду настаювати на покращення соціальних умов і особливо інтернатних закладів, психоневрологічних закладів, інтернатів, особливо дитини, де діти повинні мати можливість практично перебувати, незалежно від того, чи дієздатні вони, чи не дієздатні, в належних умовах. Це капітальні ремонти будинків, це пральні, це санвузли, це обслуговування, це проекти по енергозабезпеченню, харчування, цілий ряд питань. Зрозуміло, що і питання утримання медичних закладів, питання інтернатних закладів по лінії департаменту освіти. Це вкрай важливі питання, на які необхідно звертати увагу. Якщо ж обласна державна адміністрація не буде звертати увагу на ці напрямки соціальної справедливості, я думаю, що будуть жваві дискусії і не хотілося робити передчасні висновки, щоб все-таки проєкт рішення, який буде внесений, щоб він прийшов в сесійну залу. Тому що я знаю настрої депутатів, не більше із тими питаннями, які виникали на попередній сесії щодо нераціонального використання коштів по департаменту освіти при закупівлі комп'ютерної техніки. Ви розумієте, що багатьох депутатів сьогодні виникає дуже багато питань, особливо до влади, що стосується ефективного використання бюджетних коштів. До спеціального фонду передбачають зібрати суму понад 200 мільйонів гривень. Його формують надходження з екологічного податку та з доходів бюджетних установ.
55% від 100% сплати зараховується до обласного бюджету, 20% до державного бюджету і 25% залишається в місті обласного значення або бюджеті базового рівня. Тобто, зрозуміло, що по програмі навколишнього природного середовища в обсязі 78 мільйонів ми можемо спрацювати в 2017 році відповідності до програми. Тому на одній із робочих груп я також висказав свою думку про те, що обласна державна адміністрація повинна напрацювати стратегію по природоохоронному фонду поводження на 2017 рік. Особливо, чи це може бути поводження з твердими побутовими відходами, чи це будівництво сміттєпереробних заводів, тому що із твердими, із полігонами по захороненню твердих побутових відходів від цього необхідно відходити, тому що з 1 січня 2018 року в Україні буде заборонено фактично захоронення твердих побутових відходів. Ми до цього не готові, Україна не готова. І, на жаль, вже практично закінчується січень місяць, я не бачу і по лінії Кабінету міністрів, і по лінії місцевих органів влади якихось реальних кроків, що стосується поводження з твердими побутовими відходами. Віддзеркаленням економічного розвитку регіону та наповнення бюджетів є ринок праці та рівень заробітних виплат. На Вінниччині цей показник на 20% нижчий за середньоукраїнський. Також область входить до п'ятірки найпроблемніших регіонів щодо залучення іноземних інвестицій, а відтак створення робочих місць. По тих прогнозах, які передбачені в програмі Вінницька область, які ми затвердили, хоче все-таки вийти на 5% ріст валового регіонального продукту. Але якщо порівняти із тим спадом, який ми мали в 2015 році на рівні 15% і той приріст, який вже планується в 2017 році, то я хотів би зазначити, що нам необхідно виходити на більш вищі темпи росту. Ми ввійшли практично в таку фазу низьких темпів приросту 1-2-3%. Хотів би звернути увагу на сьогодні, що із підняттям мінімальної заробітної плати, ви бачите, яка ситуація складається із закриттям суб'єктів підприємницької діяльності. Це негативний фактор. Я все-таки не був би таким скороспішним, не робив би такі висновки про те, що підняття мінімальної заробітної плати дасть значні надходження податку з доходів фізичних осіб до бюджетів. Адже ви знаєте, що багато суб'єктів підприємницької діяльності фактично переводять людей на неповну зайнятість. Тому що сьогодні тільки 704 гривні необхідно заплатити єдиного соціального внеску, 18% ПДФО, 1,5% військового збору. Протягом поточного року зменшиться кількість обласних програм із майже 50 до 30, відповідно і фінансування. Це пов'язано із завершенням термінів їхньої реалізації. На діючі заклали майже 406 мільйонів гривень. На забезпечення обласного конкурсу проєктів розвитку територіальних громад на 2017 рік передбачено 15 мільйонів гривень. Половину профінансують із загального фонду обласного бюджету, решту – за рахунок спеціального фонду. На кредитування житла молодим сім'ям, сільським забудовникам, бюджетні позички приватним підприємцям спрямують 1,5 мільйона гривень. Це остання інформація на сьогодні. Зустрінемось за тиждень. На все добре. Вінничани все частіше відвідують Вінницький універмаг. На відміну від гамірних торговельних центрів, тут можна спокійно оцінити товар, обдумати покупку. А придбати можна все – від сучасної продукції для облаштування оселі, побутових потреб, до одягу та взуття для всієї родини, вишуканих і повсякденних речей, подарунків і квітів. Тут надають косметичні послуги, діють школа краси, де опановують нові спеціальності, та центри розвитку для дітей «Лапочка». В житті універмагу систематичні культурно-масові заходи, тематичні конкурси, майстер-класи. Є можливість оренди конференц-зали, а на п'ятому поверсі – офісних приміщень. Вас гостину зустрінуть в кількох кафе та ресторані, де запропонують різні напої та страви. Тож завітайте у Вінницький універмаг на площу Гагаріна 2, купуйте якісний товар та змістовно відпочивайте. Переконані в тому, що хлопці належним чином зроблять все, да, що це не буде витоком інформації. І другий момент, який був дуже